Є на Львівщині місцина, де буяє яворина. Як минаєте ви Львів, зустрічає яворів. Та такими зеленими лісами, що хоч бери й чуприни руками їм розчісуй. Небо черкають золоті хрести церкви на Страдницькій горі поблизу Яворова, яку, до речі, прирівнюють до Єрусалимської. І це чи не найпопулярніше місце паломників. Тож не дарма тут, в атмосфері духовності, народився сам Андрей Шептицький. Які тут околиці, подих перехоплює. Гуляєш алеями, лабіринтами лісовими. Позаздрила б сама Аліса в країні чудес. Око милується, серце любується. Квіти таких барв, що хоч картини малюй. А запах, камера не передасть. Ми так захопились красою Яворівщини, що й не щулись, як оператора прогавили. Тиба, а він же собі тут яворівчанку пригледів. Назар! Ну, я розумію, що вона класна, але їй майже 60 років. І взагалі нам ще караоке знімати, ну? Здається, звістка про те, що караоке до Яворова прямує, облетіла всю околицю. Бо розспівувався кожен. Баритонили качки. Їх перебивав крилатий сопрано. Наминали олені, бо ж хто то на голодний шлунок співає? Навіть лінивий кіт і той видавав свою пестливу ноту. Ну, а місцеві взялися мерщі й худобу додому гнати, аби лишень встигнути на караоке пісню заспівати. Мчали аж з Польщі до неї тут рукою подати. Транспорт припаркували, можна й зарплату порахувати. Євро. $50. $50. А погляньте, ну, який кортеж на польських бляхах. Зараз яворівські пани покажуть, як у місті вміють усі співати. Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні наші телеглядачі. Ви дивитесь програму «Караоке на селі» на Першому Західному. І сьогодні наша команда завітала в місто Яворів! Найщиріше!
наше вітання, наші дорогі телеглядачі, дорога Яворівщино. Кажуть, що тут найспівучіший народ живе. Ну а наше музичне пісенне народне шоу подорожує містами і селами нашої славної неньки України. І сьогодні нехай пісня нас єднає, нехай пісня дарує нам неповторну радість. І нехай ця весна, котра царює над вашим славним краєм, дарує тепле сонечко в кожну домівку, в кожну оселю, в кожну родину. Вітаємо вас на телеканалі «Перший Західний» «Караоке в Яворові». А сьогоднішню програму будуть вести Іванна Савченко та Ярослав Антонійчук. Ну і, звичайно, нам будуть цьому допомагати громада міста Яворів! Друзі, а сьогоднішня програма відбувається за підтримки голови районної державної адміністрації. Давайте поаплодуємо за сьогоднішнє свято! Орест Васильович Хлян, оплески! Партнери програми. Програма відбувається за підтримки Яворівської районної адміністрації та Яворівської районної ради. Ми дякуємо голові Яворівської районної державної адміністрації Хляну Оресту Васильовичу, котрий сьогодні дарує оцей чудовий суперприз для нашого переможця! А також партнер програми, виробник вишитого одягу, торгова марка «Скиба». Найкраща вишиванка, яка є у місті Львів, вулиця Богдана Хмельницького, 212. Торгова марка «Скиба». Друзі, зараз я вам коротенько розкажу умови нашого конкурсу. Спочатку ми з вами будемо співати пісню, вибираємо четвірку найкращих, хто з громади найкраще співає, той буде сьогодні змагатися за ось цей чудовий головний приз. В першому турі співає 4 учасника, в другий тур проходить 3 учасника, ну і до фіналу доходить 2 учасника, потім хто буде з них переможець, вирішувати вам, бо ви будете визначати, хто як співає. І за допомогою спеціального пристрою «Шумомір». Домовились? Дорогі друзі, отож зараз стартуємо, ми розпочинаємо обирати наші таланти. І хотілося б обов'язково вам сказати, що обираємо четвірку зараз найкращих голосів, тож співаємо гарно, від щирого серця, на повні груди. Ось, ну і звичайно, що коли ми обираємо четвірку і вже змагаються на нашому пісенному подіумі наші учасники, право вето, котре є у ведучих музикантів, ваших вірних творчих слугів, в Ярослава та в Іванни. Отож, найкращий співочий голос першої четвірки в першому турі відразу піде автоматично у фінал за нашим з Ярославом погодженням. Три вишні, три розлоги зронять білий цвіт на порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги до ріженьки. Кликну свої слова. Розділю з братами.
величим. Не перевесло все, брата, всі, о, брата, в одній родині. Рідно звисну дівчинка. Пропоную. Оця дівчинка. Ось дівчинка. Раз. Ця дівчинка. Так, ну що ж, в нас є четвірка учасників, які будуть сьогодні боротися за ось цей головний приз. А ми зараз відправляємо до нашого звукорежисера для вибору пісні. Під ваші бурхливі оплески. А у нас зараз перший тур з вами, дорогі друзі, і зустрічаємо першого учасника. Тож ваші оплески. Доброго дня вам. Доброго дня. Звати вас як? Представтеся, щоб вся Україна і ваші сусіди знали, хто ви є. Мене звати Роман, я приїхав з міста Львова сюди до вас на караоке на селі. Схвально, що за нашим народним пісенним шоу вже тепер їздять від містечка до містечка, подорожують за нами. Дуже приємно. Романе, ви навчались музиці? Навчаюсь. Зараз навчаюсь у музичному коледжі імені Станіслава Пилиповича Людкевича. Ну, я сподіваюся, що у вас є гарні шанси сьогодні показати всій Україні свій талант. Що ви сьогодні будете співати? Буду співати «Ніч, яка місячна». Зичимо вам успіху, а ваша підтримка дуже важлива, глядачі, для Романа. І тоді що, слухаємо? Дякую. Доброго дня вам. Добрий день. А вас як звати? Діана. І звідки ви? З Яворова. З Яворова. Ви навчаєтеся чи працюєте десь? Ні, я навчаюся. Де? У Львівському державному університеті внутрішніх справ. Поліція? А яке звання? Яке у вас звання? Курсант. А ви ще щойно курсант. А ким... Навчається. Я зрозумів. А ким що... хочете бути? Генералом? О, тут баба Параска підказує, що вийти заміж за генерала, так? За генерал. Яку будете пісню співати? Українська пісня «Тече вода». Yeah.
тече вода, тече бистра вода, тече вода, и минаю літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепочи, блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, ей, ей, ей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, ей. Доброго дня вам! Доброго дня! Як вас звуть? Мене звати Таня. Звідки ви народжені? Де живете? Я з Немирова. Ви з Немирова? По сусідству! Передайте вітання Немирову. Передайте вітання. Немирів, всім привіт! Немирів, привіт! Це Яворів. Коротко і лаконічно. Що привело вас сьогодні? Свято? Чи, можливо, почули про наш проект? Чи, можливо, родина вас сьогодні гостинно чекала тут у Яворові? Почула про ваш проект. І приїхали до нас? Заспівати. Заспівати. Боже, як приємно. Що співаємо? Минає день, минає ніч. Мов хвилі голубі, не в тому річ, не в тому річ, що я сказав, люблю лише одній тобі. Втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах, безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах, але не втім. Моя печаль. Біда не в тім, що звище вітер люди, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я Вас як звати? Марія. Марія, ви теж з Яворова чи? Ні, я із села Прибичі. Село Прибичі є тут? Буду співати пісню «Тебе я знайду» Марії Яремчук. Попрошу підтримати дуже. Добре, а ти де навчаєшся? Я 11 клас, на даний час в школі. Школярка? Ну, на школярку не зовсім подібна, така вже гарна царівна, така красива дівчина. Ну, але слухаємо, як співають гарні дівчата, бо чуємо, що всі дуже гарно співають. Давно, як світ, за 7 століт, ой, то було, ой, за голубило. Все почало. В очах слів, чому ти не прийшов? Як би ти знав, як я ждала? Бо не ждала, ждала, не ждала, ждала. Та не знав ти, що від мене не втікти, не замести сліди. Тебе я знайду,
Дякуємо, дякуємо! Оплески! Дякуємо Марічці! Знаєте, ми казали про право вето. Просимо вперше вашої підтримки. І хочемо з вами порадитись. Скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, автоматично мав би йти у фінал? Чи Немирів, чи Яворів? Зараз ми кричимо, голосуємо, скільки Діана набере децибелів, а потім Тетяна. І побачимо, хто автоматично піде до фіналу. Домовились? Коли я руку піднімлю до гори, ви кричите. Сто десять і вісім децибел. Дякуємо. Тетяна, ходіть до Дякую, мене. Дякую, Діаночка. Так, а зараз ми оцінюємо, як нас Тетяна співала. Сто десять. Отож, до фіналу автоматично у нас потрапляє Діана. Справедливо? Справедливо. Тепер заголосуємо, хто у нас вибуває з першого туру. Це зараз голосуємо за Тетяну, за Марічку і за Романа. За Романа. Отож, хто перший? Роман, ти як мужчина. Так, пригадали всі, як Роман співав, коли я піднімаю руку, ми починаємо кричати і аплодувати. Сто три і один. Дякуємо. Так, увага. 112,1. Дякуємо, Тетяна. 108,4. Дорогі друзі, за вашими результатами, за вашим голосуванням у нас перший тур, на жаль, превеликий, покидає Роман. Ми дякуємо щиро, Роман, і даруємо ці чудові... Роман, тобі від «Перший західний» дарунок. І ще раз оплески. Скажи, подякуй всім, що ти хочеш сказати. Дякую телеканалу «Першому західному» і цим чудовим ведучим, які мені дали можливість, ну і вам також, глядачі, які дали мені можливість виступити тут. Я вітаю всіх учасників караоке. Дякую «Першому західному» за таке гарне дійство для міста Яворове, для нашої Яворівщини. І ще шоу не добігло до кінця, але ще багато всього сьогодні буде, багато заходів, але хочу, щоб не попрощатися з учасником-фіналістом караоке. Тобто ми маємо 4 призи. Суперприз, мікрохвильова для переможця караоке. І такі заохочувальні призи для трьох учасників фіналу. Це є сертифікати в ресторан «Арта» в місті Яворові по 300 гривень. Ну і пам'ятні подарунки. Тому я хочу вже першому учаснику, який був в фіналі, подарувати цей пам'ятний подарунок і може собі, звичайно, скористатися ще сьогодні. А решту будемо дарувати по ходу вашого голосування. Дякую всім, дякую сьогодні за участь. Дякуємо, Орест Васильович Клян, голова Яворівської районної державної адміністрації. Дорогі друзі, ви собі не уявляєте, тут таке на знімальному майданчику відбувається, хотілося б вам показати. Ми з Ярославом сьогодні подумали, що у нас буде 2 асистента. Ми побачили там цікавих 2 жіночок, кажуть, що це баба Параска і баба Палашка. Зараз ми їх запросимо, можливо, вони нам щось виконають, ну і, а може, в перспективі ще й будуть допомагати вести нам програму. Нам помічники потрібні. Тож, бабо Параско та бабо Палашко, ходіть до нас! Ходіть сюди. Ходіть, чекайте, наші красуні! Хто з Боже, вас, скажіть, добре. Скажіть, хто з вас Параска, хто Палашка? Мене звати баба Параска, а я ж Парашка, Парашка. Тобто ви є місцеві? Місцеві. Ми завжди любимо виступати, завжди приймаємо участь і підтримуємо народну творчість. Так. Браво. Співаємо, може,
щось заробим. Давай, давай. Підтримайте нас. Ми, бабусі, завжди в Русі широ вас вітаєм, бо ми ваші файні друзі, щастя вам бажаєм, бо ви наші файні друзі, щастя вам бажаєм. Проспіває вам куплети про караоке свято, нехай буде у вас грошей і присів багато, нехай буде у вас грошей і призів багато. Ми, бабусі, вам співали, показали рухи, і за це вас заслужили горнятком у руки. Лине, натовп веселиться, і неспроста. У Яворові лунають гаївки та такі, що люди рота роззявляють, бо вперше тут відкрили фестиваль. Тож як не підхопити ту рензівку величальну? Яворівщина – це дуже багатий, колоритний край, самобутня культура. І гаївки, які лунають на Яворівщині, напевно, їх немає в жодному регіоні України. Як і немає в жодному регіоні пирога такого, як у Яворові, бо як не крути, не такий, як у всіх яворівський пиріг. Зі сметаною, і таку маченьку шавермо, з грибів, чи з м'ясом, з індика. До нього він дуже смачний. Не встиг пальці від пирога облизати, як газдині вже беруться пасками частувати. Традиційна, шоколадна, з ягодами, тиба, навіть паска з таємницями. Ану, господине, кажи вже, що у тісто намішала. Віра, надія і любов поєднані, замішані на довірі. Та досить вже смаколики наминати, пора кращий голос на караоке обирати. Ой, буде непросто, бо таких філігранних голосів, як у яворівчан, ми вже давно не чули. Видно, добряче готувалися. А я так ся спішила на твоє караоке, що на маршрутку не встигла. А на чим їхала? А як твій бик почав за мною гнати, то я твою маршрутку передогнала. Молодець! А такий сюди прийшла. Яку пісню будеш співати? Христина Соловій, тримай. Слова знаєш? А у нас другий тур, друзі. І що, слухаємо далі, як борються так гаряче і дуже талановито наші учасники. Насправді молодь дуже талановита, тож слухай. Тобі сказати, без тебе не можу спати. І місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене. Віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Дякуємо, оплески! Яка наступна пісня? Simple the best. Сильні дівчата, такі дівчата вибирають відповідні пісні. Ну, слухаємо, Діана. Серйозна пісня. Бажаємо успіху. I told you when I need you, my hands are swaying. Below your words, no fish me.
please. You're simply the best. Тетяна, яку будеш пісню співати? Материнську любов. Автоматично вже проходить до фіналу. Ми зараз не будемо оцінювати Діану, ми тільки оцінюємо двох учасниць. Хто перший? Таня, біля мене. Отож, коли я піднімаю шумомір доверху, ви починаєте аплодувати. «113,2». Оплески ще раз Тетяні. Марічка. Так, а тепер Марічка. «112,5». Дуже талановита, гарна дівчинка. Марічка, зараз тобі подарунок від голови районної державної адміністрації Ореста Васильовича Хляна. Оплески, оплески! А також від телеканалу «Перший Західний». Марічка, тримай. Сьогодні з нами була разом Марічка Кухарчишин. Кухарчишин! Марічка, дякуємо. Щось хочеш сказати ще? Я дуже хочу подякувати всім за підтримку. Я не очікувала, що аж так буде. Дуже дякую. І також «Першому Західному каналу», що я прийняла участь, взагалі попробувала себе як вокалістку. Дуже дякую. Дякуємо, молодець. Ти чудова! Ще раз оплески! І дуже талановита! Дякую. До зустрічі! Зустрінемось! Наші телеглядачі, а у нас сьогодні насправді запальне свято у місті Яворів, тому що тут ще й присутня унікальна народна творчість. Отож, зустрічайте Віра Тарабас. Ваші оплески!
метал кипить у горні, а ми співаємо в Яворові. Тут є з ким край боронити. Он які парубки, міцні як сталь, бо й самі її непогано приборкують. Кажуть, можуть скувати будь-що, навіть щастя. Ті зараз підковуємо просто так. Нещастя куємо. Залізо залізом, та Яворівщина чи не найбільше забавками славиться. Яворівська іграшка вмілими руками роблена та Яворівкою розписана. З давніх давен ось такі от дитячі шкатулки, колісниці, коники й білочки виготовляли чи не в кожній яворівській родині. Зараз від мальованих цяцьок очей не відвести. Забуваєш про всі ці ультрамодні іграшки, згадуєш дитинство. Гляди, і ти вже весну деркачем закликаєш. Випробовуєш на швидкість дерев'яну чеботурку. Ну і освоюєш нові міні-інструменти. Донині унікальне ремесло забавкарства плекає пан Антон. Каже, інколи як робить, буває якусь нову забавку, то так заграється, що про все на світі забуває. А вам скільки років? Ой, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю просто, ну як воно, скільки мені років. А от першу іграшку, яку зробив у 5 років, забути не може. Я робив пасочницю першу, то було саме найпростіше. Збив таку коробочку кос під кутом, пальці пообивав, але... І сестра набивала пісок і перекидала, і була паска квадратна. Уявіть собі, майстер робить навіть зброю. Це перша зброя дряжинки, коли чоловік не слухається. Розмальовують забавки рослинними барвниками, а отже це чудові еко-іграшки для малечі. Ця іграшка, вона має позитивну енергетику, яка передається дітям безпосередньо. І діти, вони, власне, енергетику відчувають. Якщо старші люди розуміють, композиція, не композиція, діти відчувають енергетику майстра. А ще яворівчани такі писанки викарбовують, що, диви, невдовзі замість найбільшого яйця в Коломиї постане яворівська писанка. А секрет таланту у різьберів один. Треба просто мати гострий інструмент. Не долотом єдиним. Яворівські дизайнерки вам такий образ підберуть, що в жодному бутіку Мілана не знайдете. Навіть я не втрималась. Зодягнулась у найкраще, бо ж пора на яскраве видовище, на наше караоке поспішати, та й переможця достойного обирати. Капелюха, торбу і я на караоке. Фінал. І у фіналі сьогодні змагаються дві дуже сильні і гарні дівчини. То що, слухаємо і насолоджуємося тим чарівним співом. І хто стане переможцем сьогоднішньої програми, ми вже побачимо дуже скоро. Отож, зустрічайте, Діанка готова дарувати свою пісню. Діанка, яка буде пісня? Але ж я тебе любила. Тобі всю правдинку відкрила, але не спитала, чи повірив ти сама. Тобі подарувала крила і сама сказала, милий, міле ти, і хай це буде так, як хочеш ти. Фінал продовжується і продовжує боротьбу. Тетяна, слухаємо, як співає Тетяна у фіналі. Пісня про Україну, так? Отож, ми готові слухати. Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині в піснях. Солов'їний, ти
надійно. Я з вітрами надійна, тобою розвію тумани. І дорогу любові до серця твого просию. Зачарую тебе найщирішими в світі. Країно моя прихилю. Дякуємо, Тетяні, дякуємо! Дякую. Дякую. Ну що ж, друзі, ну, мабуть, дійсно найхвилююча мить, тому що зараз підсумки фіналу. І обираємо переможця. Сто дванадцять і два децибели. Дякуємо, Діані. Діаночко, ходи, ну дайте я потримаю за руку. Підтримаю чи що? Тань. Тетянко. В тебе як хвилювання є? Так. Сто шістнадцять і три. 116,3. Ось у нас є переможець. 11 клас. 10-й, перепрошую. 10-й клас, Тетяна. Оплески! Дякую. Ми... Ми будемо дякувати нашій дорогій гарній Діанці. Подивіться на цю фантастичну красу. Ви десь таке бачили? Я тільки в Яворові. Більше ніде такого. Діанка, щось хочеш сказати? Хочу всім подякувати за ваші теплі оплески, що ви мене підтримували. Не важлива перемога, а важливо брати участь. Так що, надіюся, всім сподобалось. Нам дуже сподобалося. З нами була Діана Шпіх. Зараз від голови дарунки. Діана. Від Ореста Васильовича. Оплески, оплески, Яворів! Оплески! Діаночка, тримай, будь ласка, горнятку, перший західний. І для тебе особисто фантастична книжка Соломія Крушельницької. Фантастична книжка для чудової талановитої дівчинки. Тож співай, продовжуй нас дивувати, щоб ми насолоджувалися гарним співом. І обов'язково до зустрічі, зустрінемось. Дякуємо! Дорога громада, дорога родина, ми сьогодні з вами маємо переможця, місто Яворів, народне співоче шоу, телевізійне шоу «Караоке» в Яворові сьогодні. І у нас є переможець. Отже, ваші оплески. Тетяна Бек. Тетяна Бек, переможець нашої програми. Дякую. Вітаємо. Торгова наш марка Скриба. Скриба дарує переможцю ось таку вишиту сорочку. Красуня, оплески. Українка, талановита. Але це ще торгова не все. Торгова марка Скриба для нашого переможця. Від телеканалу «Перший Західний» дарунок вам горнятко, для того, щоб ви постійно згадували наш телеканал і пили з нього чай або каву. Чай. Оплески. А також нехай ваші оплески не змовкають, тому що ми запрошуємо для вручення головного призу голову Державної райадміністрації Ореста Васильовича Хляна. Ваші оплески! Від голови райдержадміністрації та голови районної ради. Суперприз для нашої переможниці. Тетяна Бек! Дорогі наші українці, сьогодні була чудова святкова програма,
І насправді у місті Яворів фантастичні таланти. Сьогодні з'їхались, мені здається, звідусіль. І весь Яворівський район, і, мабуть, вся Львівська область, це без перебільшення. Тому ми щиро дякуємо вам за чудову гостину, за чудову пісню і за те, що ми є насправді одна велика мужня родина. Орест Васильович, вам слово. Ну і слово голові нашому. Я знаю, що вже бачив як лауреата конкурсу «Молода Галичина» фестивалю Тетяну, і хочу їй побажати, щоб вона все-таки стала переможцем фінального конкурсу «Першого Західного». Дякую. Ну що ж, дорогі друзі, а у нас, як завжди, зіркові гості. Зустрічайте! Найкращі хлопці! Гурт «Навігатор»! Ми розтягали розмовами душі. Такий таємний процес, стриптиз прекрасних принцес. Ніхто нікому нічого не мусив. І підбирались ключі, відкривались вночі. Двері закриті сімома замками. Правила ми забутими нами. Інтим торкаються пальцями, як дим тіло сплітається в танці. Інтим пульсує планета, в прямому ефірі відкриває секрети. Лишались ми сам на сам, там можна бути, ким тільки захочеш. І відкривали вікно, і запивали вино. Все, що було, лише словами. Наше кіно придумане нами. Інтим торкається пальцями, як дим тіло сплітається в танці. Знаєте, в такий прекрасний день хочеться тільки одного – жити. Отже, жити від «Навігатора». Ти не спиш. Десь
наше завтра, що настає якраз за всіх людей тих, які лишають нас, які співають нам тільки в снах. Ти мусиш жити у новому світі, зроби його сам своїми руками. Ти мусиш жити і бачити світло, нехай посміхається той, хто над нами. На цілий світ буває злий, то може просто час такий. Мусиш жити у новому світі, зроби його сам своїми руками. Ти мусиш жити і бачити світло, нехай посміхається той, хто над нами. Ти мусиш жити у новому світі, зроби його сам своїми руками. Ти мусиш жити і бачити світло, нехай посміхається той, хто над нами. Мусиш жити у новому світі, зроби його сам своїми руками. Ти мусиш жити і бачити світло, нехай посміхається той, хто над нами. Ти мусиш жити у новому світі, зроби його сам своїми руками. Ти мусиш жити і бачити світло, нехай посміхається той, хто над нами. Неперевершені наші чудові хлопці, гурт «Навігатор»! А ми хочемо ще раз, дорогі друзі, вам нагадати, що наша сьогодні зустріч відбулася за підтримки Яворівської районної адміністрації та Яворівської районної ради. А також, безперечно, партнером нашої програми сьогодні є торгова марка «Скиба». Дякуємо ж за фантастичні, унікальні витвори мистецтва, вишиті сорочки. Торгова марка «Скиба», місто Львів, вулиця Богдана Хмельницького, 212. Торгова марка «Скиба». Може в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Сі! Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. А зараз всі! Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої, оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. І всі ваші руки, всі! Двухзори пах і зелен сад, і ми були у парі. У тім саду без тебе йду. Друзі, як сестри і брати, прощаймось з надією зустрітися знову. І хай нам щастить, хай щастить у житті на дружню і щиру розмову. І хай нам щастить, хай щастить у житті на дружню і щиру розмову. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа і гріє в очах доброта. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, хай небо вклоняється полю, шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі і мирні літа. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане нарушний. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане нарушний. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.